навчають попри війну. Напередодні Дня працівників освіти миколаївських педагогів відзначили почесними грамотами. Також на урочистому заході презентували кліп телеканалу «Март», присвячений вчителям. Його вже бачила наша Наталя Засядько. Тож усі подробиці – далі. Вже понад 7 місяців миколаївські педагоги працюють в надскладних умовах. Попри велику війну, вони навчають онлайн та офлайн і виховують майбутнє України. Хтось викладає з прифронтового Миколаєва, хтось – з іншого куточка країни чи навіть світу. Напередодні професійного свята Дня працівників освіти кращих з кращих освітян зібрали в безпечному місці та нагородили почесними грамотами. Зважаючи на воєнний стан, ми вирішили не відходити від наших традицій і привітати з нашим Днем працівників освіти окремих працівників освіти і окремі колективи. Цей рік ми відійшли від звичних привітань кращих педагогічних працівників. Самим головним критерієм цього року було те, що відзначити тих, хто гідно тримає освітянський стрій. Серед нагороджених не лише вчителі та вихователі, а й бібліотекарі, завідувачі господарством. Одним словом, усі, хто щодня докладає зусиль, аби українська освіта розвивалася. Так, грамоти від міського голови отримав 31 освітянин. Ще 9 подяк вручили колективам навчальних закладів. Також на урочистому заході презентували кліп «На передовій освіти», який відзняв телеканал «Март». До зйомок залучили педагогів, які попри жахи війни залишаються в рідному місті. Одна з учасниць проєкту – директорка школи номер 48. Нещодавно цей заклад освіти вщент зруйнували російські окупанти. Наче серце трохи вирвали. Дуже важко знаходитися в будівлі, в якій лунали сміх дитячий, веселощі, вчителі дарили свої знання дітям, а тепер там не просто пусто, там геть нема нічого, навіть стін деяких немає, і це просто знищує зсередини кожного разу. Дуже важко знаходитися в цій будівлі, хоча ми сподіваємося, ми дивимося у майбутнє і впевнені, що нас відбудують, і ми будемо працювати, і будемо далі навчати, не тільки от як зараз онлайн, а будемо бачити дітей, зустрічати радо, і у нас все буде добре. «Ми тримаємо надійно весь освітній фронт». Такі слова лунають у пісні. І так є насправді. Нині 9 тисяч миколаївських педагогів роблять усе можливе, аби гідно виховати майбутнє покоління українців. Редакція телеканалу «Март» вітає усіх, хто працює в освітній сфері. Скільки є професій в Україні на землі? Перші кроки у житті дають всім вчителі. Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт, ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Поки за наказом ворог тисне на порог, ми онлайн у зумі змушені вести урок. Заради майбутнього, заради наших мрій, на передовій освіти ми тримаємо стрій. Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ворог є по школах та садочках без кінця, та їм не розбити наші душі і серця. Ми не боїмося, ми завтра будем тут, аж до перемоги у нас всіх один маршрут. Вчитель – це людина, і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів. Навіть у підвалах серед сірих темних стін, вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, як же нас розкидало сьогодні по землі. Хтось онлайн, хтось за кордон, на фронті вчителі. Навіть у важкий для нас і неспокійний час, друзі і колеги, з нашим святом усіх нас. Ростуть наші діти, їх треба навчити цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти.
освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Наталя Засядько, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, телеканал «Март» для «Є новин».